что-то, глянь, вот лежит. Где? Вот, о, вот. Блин. У самому центрі Луганська вибух. У колишній прокуратурі області самоліквідувалися так званий генеральний прокурор та його заступниця. Зрадники були в одному кабінеті, коли рвануло. Пропагандисти розганяють версію про українське ДРГ. Але ймовірніше, це розбірки місцевих та росіян, яких після 24 лютого у Луганську стало дуже багато. Прокуратура в зданні взорвалась. Через окуповане місто російський спецтранспорт служби виконання покарань завіз в'язнів. Ними, вірогідно, поповнюватимуть лави російської армії. Створюють щось схоже на дезбати. Злочинцям за те, що воюватимуть проти України, обіцяють зменшити терміни у в'язниці, якщо виживуть. Останнім часом окупанти панікують, а нерви вгамовують масовим курінням. Як наслідок, кілька вибухів та детонацій. У Кадіївці злетів у повітря спорт-інтернат. Тут окупанти облаштували собі базу ще у 2015 році. У Перевальську у цьому приміщенні колись жили діти-сироти, але рашистам воно приглянулося, облаштували собі казарми. Напевно, через такого сироту, він же мальчик в трусіках та з сигаретою в роті, все це й злетіло у повітря. Курця при цьому поранило. У Лисичанську в районі ринку знищено комплекс «Богатир». Орки курили у власній комендатурі. Після цього Лисичанськ на кілька годин закрили на в'їзд-виїзд. Могилізація, як прозвали мобілізацію у терористичний ЛНР, вимагає нових жертв. Той, хто вдень переховується, а вночі виходить на вулицю, не ухилиться від війни. Щось довести мавпам з автоматами нереально. Документи, говорю. Ваші документи. Документи, на***. В окупованих Кремінні, Сватовому, частково Старобільську та Троїцьку росіяни відключили інтернет, заглушили мобільний зв'язок, аби місцеві не здавали позицій росіян. Самі ж окопуються та підганяють до позицій техніку. Луганщина готується до деокупації. До речі, готуються і окупанти, готуються і колаборанти, тому що вони тікають. І слава Богу, не всюди ще, але в деяких населених пунктах взагалі вже нікого нема. Окупанти, колаборанти на 100% на своїй шкірі відчують от 24-25 лютого. На окупованій частині Донеччини так само самоліквідувалися рашисти разом зі складами з боєкомплектами. Так було в Моспиному. Росіяни обстрілювали населені пункти вздовж лінії фронту у Покровському та Бахмутському районах. Серед ночі завдали ударів по Селідовому. Перший постріл попередньо було зроблено з зенітно-ракетного комплексу С-300, другий зі Смерча. На теперішній час на місці обстрілу працюють більше ніж 40 співробітників поліції, які здійснюють попередні заходи по документуванню даного злочину. Відомо про одного загиблого та 5 поранених. Ракетами пошкоджені 32 багатоповерхівки, школа, гімназія та дитсадок. Це було все мгновенно. Це була секунда. І мене з кровати знесло на пол. Дітям почало плакати, а тоді дітям дзвонить, діти прибігли ночі. Ще раз то? Почали бігти до мене, почались касетні обстріли. До мене посипалося, ну не повредило, було вкрите одіялом. Після цього всього встала, ну, схватилася і підвал побігла, у нас там убіжище. В підвалі в моєму під'їзді посиділи там десь більше часу, повилазили всі сусіди. Якби була можливість, хай мене Бог простить, я б Путіна придушила. Під обстріли потрапили Мар'їнка, Красногорівка, Новомихайлівка та Георгіївка. Є постраждалі та нові руйнування. Просто подивіться, що по собі лишають ці снаряди. Що залишається від квартир? Просто нічого. В Авдіївці знову масований обстріл центру міста. Все вибито. На кухні даже тут раковину вирвало і бросило на пол. Я проснулася, біля кроваті лежить балконні двері лежать біля мене. Ні газу, ні світу, ні хати, нема нічого. При війні починала жити, при війні кончаю.
Під обстрілами була і Георгіївка. Суперточна російська ракета прилетіла в селянський город. Тяжко поранені власники обійстя. Де ви? Хто ще ранений? Хто ще ранений? Там. Рука? Рука? Що у тебе? Ну, показує. В машині мотати будемо. Давай руку. Держи от ту сторону. Поліцейські нагадують, евакуація рятує життя. А не думали, щоб виїхати, щоб дитина не бачила цього? Та будемо виїжджати, звісно, будемо. Дніпропетровська область, сьогодні йдемо заявлення писати. Люди вивозять з-під обстрілів найцінніше. Ось ці забрали 8 кішок та 2 собаки. Скільки у вас много котиків? Кошечки. Евакуація нині під російськими бомбами. Цього разу всі проскочили – і люди, і тварини. Завтра поліція знову їде на лінії вогню. З вірою у Збройні Сили України Євген Соломін, Олексій Лабунець, подробиці, телеканал «Інтермарафон», єдині новини.